Слава Україні, високошановне панство! Ми розпочинаємо проєкт, який називається «Протианглізм». Це означає, що щопонеділка впродовж 5-7 хвилин ми будемо з вами аналізувати одне англійське недоречне слово, яке вп'ялося в тканину нашої мови. Це зовсім не означає, що в нашій мові не можуть бути англізми. Ми будемо говорити про ті англізми, які абсолютно недоречні, які не привносять в нашу мову нового поняття, ті англізми, які не пристосовуються до нашої мовної системи, і ті англізми, які нічого нового і потрібного нам не додають. Аби ви відчули, наскільки англізми створюють абсурдну ситуацію, зачитаю вам речення від мого колеги Віталія Радчука, в який він уклав найтиповіші англійські форми, які ми чули щонайменше років 15 тому. Чи чуємо ми їх сьогодні, це вже вам судити. Отже, гадаєш, People буде без бонусу і пресингу толерувати інвазію офшорних брендів у прейс-листах наших маркетів і на бікбордах? Зі смайлом на фейсі проартикулював бойфренд, іміджмейкер, офіс-менеджерці за бізнес-ланчем з бренді Chicken Cave у стек-барі фітнес-центру, коли диск Шукей міняв ремейк синглу модерної хендлайнерки Superstar на коктейль з гітів попси, мікс гард-року, арт-готіку, репу, харитативний ексклюзив для фанів брейк-дансу і рекреаційного секонд-хенду. Нове. Це українсько-англійський суржик. Це повне зубожіння мови, зокрема молодіжного середовища. А тепер я вам докину ще кілька новесеньких англізмів, якими кишить наше медійне середовище. Отже, апгрейди, драфти, кейси, луки, булінги, тренінги, топи, коучі, лайфхаки, подкасти, прес-кіти, роуд-шоу, спікери, стикери і всякий інший непотріб, який не додає нічого нашій мові, а лише її забруднює. Тому сьогодні, панове, ми з вами говоримо лише про одне єдине слово. І це одне єдине слово – хайп, яке дуже поширене у засобах масової інформації, в молодіжному середовищі і в освітньому середовищі. То що ж означає ця англійська дивовижа «хайп»? Ви думаєте, що це англійське слово? Боже, коза би се з того сміяла. В англійській мові 60% французьких запозичень. Тобто в англійській мові 60% латини. А оце «хайп»? Насправді з грецької прийшло в англійську мову, а ми вже замість з грецької взяли його з англійської. І що ж воно означає у грецькій? Грецький воно означає навмисне перебільшення для посилення виразності та підкреслення сказаної думки. То невже українська мова не має свого відповідника? Звісно, що має. У головах вільних людей має. І це означає значна увага, захват, інтерес, галас, шум навколо чогось. Тому не хайпуйте, а голосуйте. Бо що чуже, то наше. А що наше, нам же чуже. Наша доля вража. Нас доріже нашим ножем. Чуже вивчаємо, а своє піднесімо понад усе. Слава Україні! Героям слава!